Вітаємо в прес-центру телеканалу «Відкритий». Зараз говоримо про осінній призив. Він почався з 1 жовтня. У наших гостях сьогодні Андрій Шульга, представник обласного центру комплектування, та Олег Руських, заступник військового комісара обласного центру комплектування. Я вас вітаю. Ну що ж, доброго дня. Олег, почнемо з вас. Розкажіть про те, що так призов почався. Вже встигли відправити так, на строкову службу, скільки хлопців, як це відбувається, таку загальну інформацію. Ну, відповідно указу президента України, з 1 жовтня 2021 року почався призов на строкову військову службу. Перша відправка в Дніпропетровському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відбулася 5 жовтня. Перша відправка склала близько 100 чоловік. Зараз до лав Збройних сил України призвано порядка 150 призовників. Це з Дніпропетровська і Дніпропетровської області. Згідно постанови Кабміна від 29 вересня 2021 року, Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування должен відправити до лав Збройних сил України та інших військових формувань 1300 призовників. Із них до лав Збройних сил України 640 призовників, до Національної гвардії України 520 призовників, також 125 призовників ми відправляємо до Державної прикордонної служби і також 45 призовників до Державної служби транспорту. На даний час як розподіляєте, кого куди? Це все згідно постанови Кабінету міністрів. Тобто рознарядка по розподілу призовників йде згідно постанови Кабміна. По всім областям, плюс по підрозділам, тобто Збройні сили людина йде чи в Національну гвардію, чи прикордонну службу. І це все згідно постанови Кабінету міністрів. Тобто ви розподіляєте центр комплектування, так? Ми не розподіляємо. За нас розподілила Кабінет міністрів. Вони направили до нас рознарядку. По цій рознарядці ми вже працюємо з хлопцями і розподіляємо їх по військовим частинам для Збройних сил України, для прикордонної служби чи для Національної гвардії України. Зрозуміло. А куди найбільше хочуть хлопці служити? Ну, зараз основна маса хочуть, як кажуть, у десантники. От, але на даний час ми в основному комплектуємо призовників направляємо непосредственно до військових частин. Вони там проходять 14-денний підготовку. Ні. В зв'язку з коронавірусом. Обсервацію вони проходять 14 діб. Після цього вони будуть направлені до навчальних підрозділів. От. Основна маса, звісно, визначається по розподілу для Збройних сил. Це за станом здоров'я, рост, це для комплектування частин, наприклад, президентського полку, вимоги, рост не менше 180 сантиметрів. Далі, в Національну гвардію, наприклад, не беруть призовників, які мають татуювання відкрите. Тобто, якщо призовник має татуювання, то до Національної гвардії його кандидатура вже не розглядається. Це вимоги Національної гвардії. Ну і, я так розумію, буде великий конкурс на Державну прикордонну службу. Тому що історично так склалося, що молодь стремиться бути мріє стати чи прикордонником, чи десантником. От. А далі вже розглядають інші види Збройних сил України. Охоче хлопці йдуть служити в армію на строкову службу? Ну, згідно вимог чинного законодавства, призовник після того, як в засобах масової інформації був опублікований указ президента про початок призову,
повинен в термін 10 діб прибути до районного територіального центру комплектування. Що з собою мати? З собою мати паспорт, ідентифікаційний код для уточнення даних, і людина проходить медичну комісію. За висновками медичної комісії, районна призовна комісія приймає рішення про призив призовника до лав Збройних сил України, чи до Національної гвардії, чи до прикордонної служби. Тут, будь ласка, нагадайте, чи можливо щось в законодавстві змінилося стосовно так медичної готовності, фізичної готовності до служби? Ну, якщо, ну, наприклад, фізично, це здача нормативів з фізичної підготовки, тобто людина повинна, наприклад, хоча б 10 разів підтягнутися, пробігти 100 метрів, 3 кілометри. Якщо 10 разів не підтягується, то до армії не беруть? Ні, в армію його все одно призовуть, ага. І там навчать його і підтягуватися, і бігати, і все решта. Просто розглядається питання, на що людина спроможна, які фізичні нагрузки вона спроможна виконати. Це по-перше. По-друге, що стимулює призовників йти до Збройних сил України, до Національної гвардії зараз? Згідно статті 119 Кодексу закону о праці, за призовниками зараз, якщо він працює, зберігається робоче місце і середня заробітна плата. Наприклад, якщо людина працює на шахті призовного віку від 18 до 27 років, от, то за цей період служби год чи 18 місяців, в зависимості від освіти призовника, він отримує середню заробітну плату на місці роботи. А ви сказали, що в залежності від освіти, будь ласка, нагадайте, якщо це школа 11 класів, то якщо скільки? Якщо школа 11 служити? Класів, то призовник, тобто вже далі військовослужбовець, проходить службу протягом 18 місяців. Якщо освіта до магістра і є підтверджуючі документи, що людина закінчила вищий навчальний заклад, то призовник, тобто вже далі військовослужбовець, проходить термін служби у нього один рік. І ви самі розумієте, якщо людина працювала і за рік гроші він нікуди не тратить, як многі кажуть, я батькам карточку не віддам, от, я положу себе в карман, а от приїду з війська, чесно відслуживши, я собі чи хатину куплю, в зависимості від району мешкання даного призовника, чи машину куплю, чи одружусь. Тобто у кожного свої цілі і, як кажуть, можливості. Так, проходження медкомісії, здача нормативів та обсервація. Що далі? Далі направляють учбовий центр тимчасовий чи відразу? Далі відправляють до військової частини. В військовій частині вони проходять, знаходяться 14 діб, для того, щоб, ну, як кажуть, не дай Бог, у кого ще під час дороги до військової частини, вони ж їдуть общественним транспортом, потягами, автобусами, от, не дай Бог, як кажуть, хтось під час дороги захворів. А були випадки, що хтось втік під час дороги? Ну, по-перше, під час руху їх супроводжують старші команди у кількості 3 військовослужбовців військової частини. Ну, на моїй практиці, я в системі територіальних центрів комплектування і військових комісаріатів працюю вже 11 років. Угу. На моїй практиці був інший випадок, коли команда приїхала в місто Київ, і військовослужбовець пішов по естественним надобностям, вибачаюсь. І його не могли знайти. Так він сам з Києва приїхав у навчальний центр Дісна. Своїм, за свій кошт. Якщо вже люди їдуть, то це вже свідомо. Так, точно. Вони їдуть цілеспрямовано, свідомо. Угу. Вони бажають проходити службу і захищати нашу батьківщину, я кажу. Що ж, давайте тепер дамо слово вашому колезі.
Андрію, як багато тих, хто не з'явився поки що, якщо от прийняти, наприклад, з минулим роком, хто взагалі не з'явився, як ви з ними знаходите зв'язок? Якщо вони не йдуть до вас, ви до них їдете чи ні? Як оця процедура відбувається? Дякую за питання. Ми бачили так ці всі новини, що військкомат ходить по квартирам, ловить за руку серед міста. От як це відбувається зараз? Звичайно, зараз уже ніхто нікого не ловить на вулицях за руки, це не зовсім законно, тому, звісно, оповіщуємо, звісно, розносимо повістки, звісно, розпорядження на підприємства, відправляємо тих, хто офіційно працюють. Дуже часто буває таке, що, звичайно, що десь поштову скриньку не перевіряє призовник або ще щось, і він просто не бачив цієї інформації, до нього це не дійшло, тому ми обов'язково їх оповіщуємо ще за допомогою мобільного зв'язку і бачимо з кожним роком, що більш відповідально вже і свідомо ставляться до строкової військової служби призовники. Тому вони завжди всі з'являються, і це не значить, що всіх призовемо. Звісно, що дуже багато у кого є законна відсрочка. Це або маленька дитина до 3 років, або навчання на денній формі основи. І призовники чомусь бояться прийти і повідомити про це районні центри комплектування. Чому, до речі, так? Напевно, думаю, що ми відразу їх заберемо служити, але це не так. Ми їм надаємо офіційно відсрочку на той період навчання або до досягнення 3-річного віку дитини. І, звісно, він потім спокійно вже працює і живе, і повістки йому не надходять. А якщо батько в нього вже 3 дитини, буває, три дитини багатодітний, це якось впливає чи ні? Звичайно, згідно чинного законодавства, призовники, в яких одна дитина до 3 років, вони призиваються на військову службу, коли дитина старша вже 3 років, а якщо 2 дитини або більше, вже навіть не призиваються взагалі на строкову військову службу призовники. Угу. Ось так. Тобто два правила – це навчання та сімейне положення, так? Ну і медичні. До речі, щодо медогляду, бували випадки, коли підроблювали справки у лікаря або прикидалися немічними? На щастя, підробок не було виявлено поки що, слава Богу, але, звичайно, прикидаються дуже багато хто з призовників. Наприклад, вони, можливо, й десь колись боліли чимось, але це захворювання не надає право їм взагалі не служити. Звичайно, ми їх направляємо на допобстеження, і там виявляємо, що вони, наприклад, не можуть служити в тих самих десантно-штурмових військах, але можуть бути в звичайних зв'язківцях або в звичайних сухопутних військах. Тому, звичайно, всі обмеження обов'язково всі фіксуються, все вказується в особовій справі призовника, і потім він просто буде служити, але не буде отримувати великі нагрузки, щоб, не дай Бог, не пошкодити його або не погіршити його стан здоров'я. Уточніть, будь ласка, от саме коли прописку, а повістку, коли так ви даєте, якщо людина підписується, саме призовник, це означає, що якщо, наприклад, підписуються його батьки про отримання, що це означає, і якщо, наприклад, ніхто не підписується, от поясніть. Ну, якщо просто сказати, то звичайно, що повістка – це просто як оповіщення. Кожен призовник повинен 10-денний термін після оголошення указу президента щодо призову на строкову військову службу юнаків, вони повинні самі з'явитися до районних центрів комплектування, пройти медичну комісію і бути або призваними, або не призваними там, за станом здоров'я чи за іншими офіційними відсрочками. Так? Але ми розуміємо, що якщо призовник не явився, ну, можливо, у нього були якісь захворювання, він про це нам не повідомив. То, звісно, за те, що він не повідомив вчасно, це адміністративна відповідальність. Зараз це від 550 мінімум до 1700 гривень штрафу. В залежності від того, наскільки він часто або порушував це, або повторно, можливо, не подавав інформацію про свій стан здоров'я, або взагалі сімейний стан, якщо це родина, да, там, і були в нього відсрочки. Якщо призовник був, уже пройшов військово-лікарську комісію, виявлено, що він придатний, є рішення районної призовної комісії про призов цього призовника на строкову військову службу, і він не з'явився на відправку або ухиляється в подальшому, то, звичайно, це вже кримінальна відповідальність, згідно статті 335 Кримінального кодексу України, і може бути рішенням суду позбавлений волі до 3 років. Навіть ось так. Нагадайте, будь ласка, строкова служба, вона не оплачується?
Строкова гвардії. Служба. Дуже цікаво. Зараз, поки є особливий період, як і сказав мій колега, що їм всім виплачують, якщо вони офіційно працевлаштовані, середню заробітну плату з підприємства. Але якщо вони не працевлаштовані, звичайно, що повний соціальний пакет військовослужбовця у строковиків також є. Це все безкоштовно. Лікування, проживання, харчування, одяг, речове майно, забезпечення. Ну і звісно, що виплачують ще грошове забезпечення їм від 400 до 1000 гривень в місяць. В залежності від посади, в залежності від роду військ, де вони проходять службу. Якщо хлопці захочуть залишитися, далі укласти контракт, які є контракти, які є можливості, яка там буде вже зарплатня офіційна, так, якщо захочуть бути військовими і надалі. Дякую, це дуже гарне питання і хотілося б довести до всіх громадян, що строкова військова служба – це, напевно, той базовий мінімум кожного чоловіка, який повинен бути. І якщо строковик прийшов, побачив, що йому подобається військова служба, але він хоче вже бути професіоналом, то, звичайно, можна підписати контракт, мінімальний контракт на 3 роки спочатку підписується. І що саме головне, що це вже відносно непогана і фінансова складова, це мінімум 10 тисяч на сьогоднішній день отримує солдат строкової служби за контрактом. Якщо він, наприклад, залучається в зону АТО, в зону ОС, перша лінія доплачують порядка ще 20 тисяч гривень, за другу лінію там 7-8, в залежності від того, де він був і в якому бойовому підрозділі був. Тому також зберігається за ними робоче місце на підприємствах за контрактками також. Тому це дійсно непогано. І що хотілося б сказати, що також всі молоді люди чомусь не думають про майбутнє. В майбутньому, звичайно, 25 років відслужив, і ти вже можеш в 43-45 років бути на пенсії. Це також дуже цікаво. 70% вони от їхнього грошового забезпечення будуть отримувати пенсію. Якщо взяти по навчанню, військова служба дає дуже колосальний квиток у життя всім, хто хочуть навчатись. Військових академій в нашій країні 8. І завжди вони приймають туди військовослужбовців, дають освіту за 4-5 років. Кожен солдат з середньою освітою може стати офіцером з вищою освітою і в подальшому вже отримувати, як і в грошовому забезпеченні, набагато більше, ніж солдат. Ну і, звичайно, що і командувати великою кількістю людей. Чи багато охочих продовжити? Так, звичайно, 40-50% із цих строковиків, хто призиваються, дивляться, що їм подобається. Слухайте, так це багато, якщо чесно, так? Так. А якщо порівняти минулі роки, які там були, ну, приблизно відсотки, збільшилась кількість бажаючих? Звичайно. З кожним роком збільшується тенденція щодо підпису контрактів в військових частинах, так і тих, хто приходять до нас в районні центри комплектування, хто бажають підписувати контракт. З чим це пов'язано? З зарплатною фінансовою, так, та патріотичною складовою? 100%. Це не тільки фінансова складова, це і патріотизм. Ми бачимо, що зараз дуже велика робота проводиться як і районними центрами комплектування щодо військово-патріотичного виховання молоді, навчальних закладів всіх рівнів акредитації. Зрозуміло, що дуже велика робота проводиться з самими викладачами закладів освіти, національно-патріотичне виховання молоді. Ну і це, якщо ми говоримо тільки за нашу область, то, звичайно, тут самий високий рівень тих, хто приходить і служити на строкову службу, на контрактну службу і вищі військові навчальні заклади. Я впевнений, що це комплексна робота як і закладів освіти, так і військових підрозділів. Ну що ж, я думаю, ми всю інформацію розказали. Будуть питання, колеги? Питань немає. Дякуємо, що були сьогодні в гостях. Щойно говорили ми про осінній призов, який почався з 1 жовтня. В наших гостях був Андрій Шульга, представник обласного центру комплектування, та Олег Руських, заступник військового комісара обласного центру комплектування. Дякуємо, що завітали. Дуже а ми зустрінемось і надалі. Бувайте!